Всім привіт! У мене така неприємна ситуація. Купили розсаду базиліку, посадили його. Ось тут він так гарненько ріс-ріс. І я дивлюся, щодня пропадає по одному кущику базиліку. Ну, сьогодні викинула, дивіться. Його щось піднизу з'їдає. Вигризає корінчики і тягне прямо вниз туди. І все, і кущика нема. І я не знала, я спочатку думала, що це коти ламають, а потім зрозуміла, що ні, його щось затягає всередину прямо. Ну так шкода, ну капець просто. Ось дощ маленький залишився. І що я вирішила зробити? Я вирішила перенести його в інше місце. Зараз покажу, як я це роблю, щоб не було шкоди для рослинки. Дивіться, ось тут вони в мене ростуть. Перед тим головне не зрихлити землю, щоб земля була цупка, щоб можна було гарно із корнем його перенести. Я ось так попередньо завжди роблю такі глибоченькі ямки, бачите, ось цією ж самою лопаткою, щоб можна було туди з комом засунути базилічок. Ну, любу рослинку. Так само я переношу огірки та всі інші рослини, які можна. Зробили ось такі дірочки в землі. Ось два я вже перенесла і зараз покажу вам, як я буду робити далі. Ось такого, дивлюся, де корінчик, стебльок, бачите? І отако поруч з ним запихаю лопатку в землю максимально далеко. І виходить, що рослинка переноситься разом з корнем і комом. І в неї немає стресу. Тобто я отако її кладу, бачите? І вона, таке враження, що вона тут і росла. І все, потім такого легенько землею підсипаю. О. І все. І зазвичай 99% рослин отаким способом приживаються дуже гарно. Надіюсь, що та зараза сюди не прийде. І тут виїдати не буде мені мій базилік. Але потрібно його звідси вирятувати, тому що тут діла не буде. Так, не знаю, що це таке, може медведка, може якийсь кріт. Кому це, що там таке, курчата кричать. Кому це подобається базилік, не знаю. Але дуже шкода рослину, тому що дивлюся ще трішки і не буде зовсім. Якщо воно щодня забирає у мене по рослині, то звичайно, що ще трішки і не буде вже. Ось, тому вирішила пересадити. Потім полию на всякий випадок. Але головне це робити у прохолодну погоду, коли дощик іде. Ну, на вечір також можна робити. Але якщо на наступний день буде сильно велика спека, то не факт, що вийде. Ось. Так. Це зломаний вже? Чи це мені здається? Ой, ну дуже образливо, тому що я взагалі дуже люблю базилік. Це дуже... Ой-ой-ой-ой, головне, щоб не відвалився ком. І в консервацію кладу. Ось, і взагалі до м'яса дуже подобається мені ця рослина. Дуже смачненька приправа. Ой, однією рукою важкувато знімати і показувати. Ось, до, бачите? Такого засипати гарненько земелькою. І все, і він приживеться. Так сказати, обманути рослинку. Так, потім я обмию його. Та й дощик іде обмиє. Щоб перенесла його на інше місце. Ось таку зроблю їм тут таку преграду, щоб буду поливати, щоб вода не виливалася повз. Так, зроблю їм такі, наче луночки. О, щоб кожну можна було підлити і щоб на кожну водичка була. Так, це, напевно, буде вже трохи глибоковата ямка, то я зараз таку зроблю. Ось. Ну, така в мене ситуація, бачите? Дуже неприємна. Так. Thank you.
Салат, до речі, цей салат, вже він, в принципі, постарів дуже швидко. До речі, жара була. Оце. І він вже зараз стає гірким таким. Фу, коротше, його вже їсти неможливо. Рукола то ще можна їсти. А оцей салат вже він стає такий. Він, коли молодий, то смачний. Багато, до речі, салатів у мене в цьому році не посходило. Ось, а що зійшов, то такий він, не дуже. О, такі луночки поробила. Ось, ну і все. І, надіюсь, сюди та зараза не дойде. Потім зараз отако позапихаю цими паличками, щоб воно сюди не лізло. Якийсь кот, ну, кіт там чи ще щось. Ось, а підземна зараза, я не знаю. Надіюся, що вона не внадиться сюди. Там мене ще залишило. Зараз ще зроблю луночку десь тут. І також перенесу тут оцей кріп. Потім кріп заберу. А може й не зломаний. Не знаю, чи зломаний, чи ні. Ну-ка. А, напевне, зломаний. Ну, не зрозуміло. Ну, посаджу, а там видно буде. Прийметься він чи не прийметься. Так пахне, запах такий від цього базиліку. Переносиш його, наче ж його і не їси. Зараз я маю на увазі. А він так пахне гарно. Навіть коли його садиш, він пахне чудово. Я люблю цей фіолетовий. І я чомусь не можу виростити розсаду. Якось я пробувала, в мене щось не виходить. То я купую розсаду і ну, саджу потім. Ось, зелений сіяла в минулому році, зелений гарно був, у мене повно було і зеленого, і фіолетового, фіолетовий купувала, а зелений сіяла. А в цьому році не той, коротше, не пішов, то мама моя. А, це, до речі, вона, ну, вона як, можна сказати, ти її не купувала, це вона у знайомої брала. Ось, ну, вона там їй щось розрахувалася з нею. Ось, так що, такі в нас така неприємна ситуація. Ну, надіюся, що це допоможе, що я його перенесла далі трохи. Ось ще один там залишився. Зараз також його кудись, в яку сторону. Тут, напевне, краще перенесу. Тихо, тихо, що там таке? Курчата щось сваряться. Вон там, дивіться, бачите, на вигулі. Понакривала плівками їх, і вони бігають. Курчата. А ці тут. Вон там, всередні. Курчаточка. Так, забираємо останній. Ну, я думаю, один там пропав. Ну, ладно, там щось під'їло. Знаєте, як ото буває. Дивлюсь, два. Думала, може, це коти його ну, ламають, там бігають. Він же ж крихкий, обгородила паличками. На наступний день знов дивлюся, нема. А сьогодні подивилася, а його прямо наче всередину щось затягнуло. Отак прямо, ну, прямо затягнуло. Тільки листочки залишилися зверху. А корінець всередину пішов. Думаю, ага, все понятно. Завелася якась скотина, яка його тупо портить мені. Ну і все, і довелося пересаджувати. Ще я думала, що буде він там. Ой, зараз треба взяти полята і все. Так що, друзі, така от ситуація. Базилік довелося рятувати. Все
полию зараз паличками такого, позапихаю, щоб сюди коти не лазили. Чи курочки, бо я зайку... Ой, до речі, я ж зайку свою випустила. Вона мені там шкоду не робить. Курочку. Вона там десь, напевно, в томатах ходить. От добре, бачите? Почала розповідати і згадала, що я ж зайку випустила. Зайка – це моя курочка, хто не знає, кохінхінка ручна. Я її щодня випускаю, щоб вона побігала по городу. Ну, город такий вже. Тут нема, що, в принципі, вже і ламати. Вже все таке здорове. Буяє, бачите, вже все. Але вона умудряється то зламати іноді кущ цього кукурузи, то по огірочках пройтися так безбожно. Ну, але наче такої великої шкоди не робить. Ну, але все одно контролювати треба. Так, отак, потім полию. Можна було б якоюсь і сіточкою обгородити, та нема. Зараз десь шукати ту сіточку не можу я. Потім подивлюся, якщо, не дай Боже, що, то може я чимось обгорожу. Ось, ну, від котів палички допомагали і від курки. Ось. Ось так, бачите, я роблю. Головне від отої зарази, що під землею сидить. Не знаю, що тут западло таке, що воно його так безбожно згризає прямо зсередини. Падло. О. О. Ну все, далі полию, ще трішки обгорожу. Я думаю, що зрозуміло. Отаке в мене сьогодні відео. Всім дякую за перегляд. І всім пока-пока. Я зараз пошукаю зайку. Зайка! Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Бачите, в мене тут вже сіточки натягнуті на огірочки. Тю-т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 ю. Зая! Де ти там? Кура? А де ж вона? Де ваші де ваша подружка? Говорушка? Вона тут мені вже наробила чи ні? Може вона вже тут мені гребеться? Ні. Зая? Зая? Дивіться, який вже горох. Наливається вже. Зая. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Захована десь. От вредна. Курочка. Зайонка. О, томат воно ліг. Хоча... А, воно, вона з того боку. Це я ж підв'язувала, не поняла. Так швидко виріс, що вже і ліг. Воно вона. Воно ходить. Ну, бачите, вона так акуратно ходить. Бачите, які вже тут томати нав'язалися? От такі вже є красиві томати. Зай, що ти там робиш? А, черв'яків їсть. О, який хробак великий. Бачите, то вона й не гребеться. Воно то ходить більше і їсть хробаки. Так, щоб мені взяти пару таких палочок десь понаходить. З перчика. Бачите, який перчик гарний. Так, давайте оцю візьмемо. Ну, їж. Ого, якісь хробаки. Ти подивись, яка вона. Хазяйка яка. Хробакоїдка. Так, а куди мені пройти тут? А, тут плівка мокра. Фу. Так, куди тут ще мені запихнути оце? Щоб сюди ніхто не ліз. О, все, тепер точно. Всім пока-пока.